Porsche розпочав виробництво першого в своїй історії універсала. Він збудований на базі ліфтбека Panamera і отримав назву «Спорттуризму». Офіційно машину представили ще в березні, але конвейер у Лейпцигу запустили тільки напередодні. Німці вже назвали новий «Спорттуризму» найбільш практичним сімейним авто в лінійці Porsche. Справді, багажник порівняно з Панамерою більший на 20 літрів. Є зміни в дизайні. Конструктори вперше оснастили машину адаптивним спойлером. На даху вбудований аеродинамічний елемент, який на швидкості змінює нахили, збільшує притискну силу авто до дороги та покращує курсову стійкість. Гама двигунів перекочувала з Панамери. Найпростіша Панамера 4 Sport Turismo з бензиновим двигуном на 330 кінських обійдеться в 100 тисяч євро, а заряджена Turbo Sport Turismo на 550 коней стартує від 145 тисяч євро.